Із нового року може стати перспективним бізнесом приватний жек, але не зараз. Причина в тому, що в Україні діють різні тарифи для фізичних і юридичних осіб. Із фізичної особи за той самий кубометр води або газу беруть менше ніж із юридичної. Парадокс, що водо-тепло-газопостачальні підприємства укладають угоди з приватними жеками як із юридичними особами, а мешканці оплачують комунальні послуги як фізичні. За приклад, візьмемо Київ. Припустимо, за житлово-комунальні послуги мешканці будинку розрахувалися на 100% і сплатили 1000 гривень за місяць. Спочатку гроші підуть до розрахункового центру. А вже він поділить їх таким чином. 50% із них, тобто 500 гривень міськанерго, 20% – 200 гривень міськводоканалу, решту 30 – 30 жеку за отримання будинку та прибудинкової території. Але реальна собівартість послуг міськанерго – не 500, а 1000 гривень, а водоканалу – не 200, а 400. Виникає бург у 700 гривень. До того ж, собівартість власне утримання будинку та прибудинкової території вдвічі вища, ніж за неї сплачує населення. У результаті житлово експлуатаційна контора має ще й недоплату приблизно у 300 гривень. На сьогоднішній день ціни розраховані згідно 529-ї постанови від 20.05 2009 року. І вони покривають всього 80% від фактичної собівартості послуг, яку отримують наші мешканці. Тому вони 20% цих не доплачують, і в нас трошки проблеми. Ми не можемо вчасно купити матеріали вчасно може виконати якісь ремонтні роботи. Отже, жек мав би зібрати з мешканців за послуги вдвічі, проте не має права. Але комунальні монополісти через суд стягують ці гроші із житловиків. Таким чином, зі своїми 30% відрахувань за квартплату, житлово експлуатаційні контори змушені розлучитися. Нагадаю, ситуація типова для Києва. В інших містах жеки подекуди живуть рентабельно. Гравці ринку сподіваються, що з наступного року приватним конторам працювати стане значно вигіднішим, адже влада все ж таки перегляне тарифи для населення. Також із 1 січня прогнозують експерти, має набрати чинності новий житловий. Кодекс, який передбачає, що мешканці багатоквартирних будинків повинні будуть самі обирати собі управителя, тобто організацію чи фірму, що надаватиме житлово-комунальні послуги, сьогодні жилий фонд е самостоятельно ні населення, ні держава, як прижні собственник вже садержати не в стані. Він знаходиться сьогодні в поганому стані, тому без привлечення частних інвестицій, без допомоги таких от е ситуацію вирішити буде неможливо. невозможно. Тому Основним критерієм являється іменне привлічення приход на цей ринок не сотні тисяч нібильших компаній, а приходь на цей ринок доволі великих операторів, способних вложити необхідні інвестиційні ресурси. Якщо вже ви вирішили ризикнути, то зауважте для початку бізнесу потрібний чималий стартовий капітал, що найменше півмільйона гривень. Гроші підуть на необхідну техніку, оренду приміщення, офісне остаткування та підготовку персоналу. Обсяг інвестицій залежить від переліку послуг, необхідних у тому чи іншому місці. Це заздалегідь обговорюють із органами місцевої влади. Наприклад, у маленьких містах може бути достатньо і кількох двірників із мітлами. У великих містах вже знадобиться серйозна техніка. В більш-менш таких містах, які ну являються от Житомир, де все на і просто так вручну це все не зробити, То там, звісно, трактори, трактора, уборочна техніка і підметальна, тому що великі площі великі території. Процедура оформлення жеку така ж, як і у будь-якої юридичної особи. Далі потрібно укласти низку договорів. По перше, з органами місцевої влади. На цьому етапі важливо домовитися з керівниками міста про якомога вигідніший тариф для себе. Далі угоди з місцевими підприємствами: воду, тепло та газопостачанням. І, звичайно, договори з населенням. Представники бізнесу радять брати на обслуговування будинки з УСББ і з ними легше укладати угоди та домовлятися про тарифи. Та будід быть выбор самого СМД заключить с нами договор на обслуживание. Тогда мы его берем, обслуживаем и как еще один дополнительный дом. С другой стороны, если как бы жители соседней улицы видят, что тот фонд, который мы обслуживаем, обслуживается достойно, они выступают с инициативами о том, чтобы передать их с обслуживания какого-то конкретного же, как к нам. На організаційні питання кажуть представники приватних компаній іде мінімум рік. Гравці ринку діляться професійною таємницею. Аби отримати економічну вигоду, варто брати на обслуговування територію не меншу за 500 тисяч квадратних метрів в одному місці, але не більше за 1 мільйон 200 тисяч. Інакше бізнес буде нерентабельний. Сплата за послуги від мешканців будинків не покриватиме витрати фірми на обслуговування та утримання спеціалістів. Якщо територія більша, доведеться роздувати штат і керівник просто не зможе впоратися зі своїми обов'язками. Наразі зазначають в цій ринку рентабельність бізнесу залишається не дуже висока, не більше 6%. На сьогодні інвестиції окупаються лише за кілька років. Ольга Ластовецька, Олександр Черняк, Дмитро Бойчак, Український бізнес ресурс.